Літо завершилося. Хтось відпочивав на городі, хтось на морі, а хтось попрямував до найглибшого озера України – Світязь. І здавалося б, що всі вже знають берег цієї водойми як своїх 5 пальців. Втім, знімальна група громадського Волинь відшукала для вас нові незнані прибережні території озера Світязь. Це територія Пульмівської сільської ради. Здавалося б, тут населений пункт закінчується. Але далі... За цим лісом знаходяться будинки відомих політиків, бізнесменів та посадових осіб на Волині. Їдемо, подивимось. Те, що ви зараз бачите, також є селом Пульмо. Просто це окрема відгороджена територія, де бази відпочинку збудували собі особливі люди на Волині. За час ведення аерозйомки ми стали помітні. Невідомі особи у синьому камуфляжі, представившись охороною, словесно почали забороняти нам відеозйомку. Мовляв, територія є приватною і її знімати заборонено. А в чому проблема? Претензії в чому? Тут, розрішається, не розрішається того. Хто не розрішає? Ну так, хто не розрішає? Сказали, що не дозволено. Це приватна територія чи що? Як приватна? Ну, якщо це не приватна територія, це означає, що це територія загального користування. Ми маємо право тут перебувати. А це, напевно, директор, так? Що тут не можна ходити? Розкажіть. Ходити можна. Ну, а що не можна? Чого не можна? А що не можна? А хто пускав цього? Безпілотні. А хто ви такі? Представтесь, будь ласка. Я голова кооперативу даного масиву. Ага. Мене звати Федір Ілліч Ткачук. Ткачук Федір Ілліч. Да. Дуже добре. Дуже приємно. Безпілотник є сьогодні, хлопці, який може дивитися, де машина стоїть, де зайти. Нас так. З цього місця в прошлому році так. Пішло 2 квадроцикли і 2 лодки. Mm. Іменно грузилися на оцьому п'ятачку. Добре, ми тоді вам представляємося. Марія Диманська, журналіст громадського Волинь. Ми маємо право робити відеозйомку. Хлопці, ми ще поки що нікому не перечили зайти Ліч. Або заїхати в кооператив. Добре. І так само представляли наші очисні для журналістів, як вони працюють, і показували пляж, який створений, ми все показували для людей. Супер. І сьогодні зайти на пляж ніхто не забороняє. То чому сьогодні ви говорите, що тут можновладці? Так само журналісти назвали царським селом. Ви зараз пройдете і подивіться, яке тут царське і де тут корони. Ми залюбки з вами проїдемо. І будь ласка, піднімаємо. Пройдете. Зараз я вас проведу. Дві години літає безпілотник. Півгодини. Мені люди зараз жалуються, чому над нашими будинками літає безпілотник. За моєю спиною кооператив «Садівниче товариство». Тут знаходяться будинки відомих на Волині політиків, бізнесменів та посадових осіб. Воно практично засновано на земельних участках власників, цей кооператив. Кожен має свою земельну ділянку приватної власності. Їх об'єднує охорона, потім водовідведення. Ви проїжджали там зліва будиночок того чисні споруди. Електрифікація теж знаходиться в компетенції кооперативу. То за кошти власників практично був трансформатор і вуличне освітлення, електромережа повністю за кошти. Згідно даних публічної кадастрової карти, власниками земельних ділянок цього кооперативу є родичі діючих та колишніх народних і місцевих депутатів, колишніх прокурорів та чиновників. Ось це земля Кучмана Сергія Віталійовича. Він – син колишнього начальника Ягодинської митниці Віталія Кучмана. Останній двічі перебував на цій посаді. Ми знайшли сторінку у соціальній мережі ВКонтакті, присвячену цьому будинку. Виявляється, сім'я Кучманів цю нерухомість здає в оренду, попри те, що на території самого кооперативу вказано, що будинки не здаються. Також інформація про будівлю розміщена на спеціальному сайті для відпочивальників. Бачимо, що плата тут сягає від 1200 до 2200 гривень.
за добу. В описі пишуть також, що будинок знаходиться на закритій території і уміщує в собі 4 кімнати і 2 санвузли та забезпечує повний комфорт відпочивальників. Батько Сергія Кучмана Віталій нині уже не працює на митниці, а проживає у ось цьому приватному будинку в самому центрі Володимира Волинського, який він звів кілька років тому. Ось ця земля прямо на березі озера, але ще не забудована, належить сину екс-нардепки регіоналки Катерини Ващук Віктору. Він був обраний депутатом Горохівської районної ради минулого скликання від Народної партії у 2010 році. З того часу є керівником Берестечківського госпрозрахункового ринку. А цей будинок з краєчку території кооперативу розміщений на землі, яка належить відомому на Волині екс-прокурору Сергію Масалову. Він очолював 4 різні міські та районні прокуратури – Маневицьку, Любомельську, Ковельську та Луцьку, а також був заступником прокурора Волинської області. Публічно постійно отримував шквал критики та скарг від громадян про причетність до корупції та нечесні розслідування. Останнім часом він займався адвокатською діяльністю. За відомостями декотрих ЗМІ, Масалов є кумом колишнього прокурора Волинської області Андрія Гіля. Поряд із Сергієм Масаловим свою землю має ще один екс-прокурор – Анатолій Коцура, призначений раніше очільником Волинської прокуратури одразу після Революції Гідності. Очевидно, що будинок колишній посадовець тільки добудовує, адже право власності на землю оформив менше року тому. З 2014 року він оскаржує своє звільнення з посади. Нині окружний адмінсуд повернув справу до суду першої інстанції, розгляд якої відбудеться 2 лютого 2017 року. Якщо вірити активному профілю Коцури у соціальній мережі Facebook, нині він мешкає у Києві. Відомий у Володимирі Волинському свободівець, депутат Володимир Волинської районної ради Павло Карпюк, теж обзавівся шматком землі біля озера. Ось цей будинок розташований нині на його території. Карпюк був помічником свого однопартійця, екс-нардепа Євгена Мельника. Також він є директором приватного підприємства з виготовлення металопластикових вікон 3К. Місцеві ЗМІ писали, що Карпюк прославився на Володимирщині бійкою із головою Володимир-Волинської райдержадміністрації Володимиром Савчуком. Після судових спорів обох чоловіків було притягнено до відповідальності і накладено штрафи за вчинені один одному тілесні ушкодження. Земляк Карпюка, відомий на Володимирщині, директор меблевого підприємства «Гербор Холдинг», а на Волині як заступник голови обласної організації «Партія регіонів», колишній депутат Волинської обласної ради Олег Борбелюк не є винятком серед цього числа особливих власників прибережних земель Світязя. Саме цей будиночок із бордовим дахом зведений на його території. Після Революції Гідності Борбелюк вийшов із партії регіонів і на останніх місцевих виборах балотувався до облради від партії «Наш край», але не пройшов. 5 земельних ділянок, на яких зведено чи не найбільше будинків у межах кооперативу, належать Світлані Івахів, дружині народного депутата від Волині Степана Івахіва. Більше ніж пів гектара землі видніються навіть із карти Google. Степан Івахів уже двічі є народним депутатом від 21-го виборчого округу із центром у місті Ковелі. Також є заступником голови депутатської групи «Воля народу», відомий на Волині мільйонер, один із керівників групи компаній «Континю». Товариство створювалось до того, як ці мешканці цього товариства отримали ділянки? Ні, вже після цього. А вони після цього отримували безкоштовно чи тут купували ділянки? Ні, виділялося безкоштовно. Тобто сільська рада виділяла цим всім людям, які мають туди. Ну, дехто після цього, люди свої навіть села Пульможителі сільської ради, може, отримали ті участки, то, може, вони потім перепродавали. То я такої інформації не цю. Бо були жителі Пульмо тут отримали земельні ділянки. Обслуговуючий кооператив «Садівниче товариство» був створений ще 11 років тому, то ще володіє тут прибережними ділянками водної перлини Волині. Дивіться у наступних матеріалах громадського Волині.